Це о 8:05, працюватиме до 20:00. Марина Максименко, Віктор Лапченко. Новини на ЮА Суми. І на цьому я з вами прощаюся і передаю слово моїй колезі із програми «Тема дня» Олені Бурнос. Дякую за увагу. На все добре. Вітаю на ЮА Суми. Це спецвипуск «Теми дня». Залишається приблизно півгодини до закриття виборчих дільниць. Це останній шанс проголосувати за майбутнього президента України. А ми поки робимо перші підсумки того, як голосувала Сумщина, наскільки цей процес був легітимний. І зі мною у студії Олексій Захарченко, власне, голова Сумського міського відділення Комітету виборців України. Вітаю вас у студії. Доброго вечора. Власне, давайте спочатку про особисте. Зробили селфі-звіт про те, власне, як проголосували, чи проголосували в принципі? Проголосував. Була думка зробити селфі, але я все-таки стримався і не зробив цього. Отже, а тепер про серйозне. В цілому, власне, як можна оцінити перебіг волевиявлення на Сумщині? Ну, загалом, суттєвих якихось порушень не зафіксовано, які б могли вплинути на результат. Іде досить стандартна процедура, як і на більшості останніх виборів, порушення йдуть технічного характеру. Тобто, детальніше. Люди приходять на дільницю, не знаходять себе в списку виборців. При тому, що якби у них була можливість перевірити себе хоч через інтернет, хоч прийти в відділ Держреєстру виборців, перевірити, чи є вони там, люди цього не зробили, а прийшли вже в день голосування і не знайшли себе, а в день голосування вже відповідно внести людину не можна. Потім, ну, були там якісь такі моменти, комусь здалося, що скринька неправильно опломбована, хоча насправді вона була правильно опломбована, але люди зробили з цього там якийсь скандал на дільниці. Була виборча кабінка, були так кабінки побудовані, що вона одним краєм виходила на вікно, і вона не була зашторена, тобто відповідно, ну, можна сказати, що не забезпечувалась таємниця голосування в цій кабінці, бо з вікна можна було побачити, як людина голосує. На це звернули увагу спостерігачі, і комісія виправила цю ситуацію, тобто завісила цю кабінку. Ну, тобто це такі дрібниці, насправді, які явно не є цілеспрямованими, а є, ну, звичайними технічними моментами. Ну, соцмережі також ширилися такі фотосвітлини, як голосують, наприклад, не в кабінці, читають, обирають, просто сидячи в залі. Чи, наприклад, власне, нещодавно було оприлюднено, як підвозять виборців в Буринській ОТГ. Що про це можна сказати? Підвезення виборців жодним чином не заборонено законодавством. Тобто тут це не є порушенням абсолютно, якщо якісь штаби там допомагають виборцям прийти проголосувати, то це, ну, я вважаю, це нормально. І це гарна робота штабів. Якби всі так працювали, у нас би явка була вища, бо в селах там хтось десь живе в одному селі, а дільниця в іншому селі, і добратися якби важко. Ну і взагалі підвезення виборців не заборонено законодавством. Я, чесно, навіть не розумію, чому в таких випадках звертаються до поліції. От ці порушення, вони можуть реально вплинути на результати голосування? Ну, теоретично, вони можуть вплинути, але яким чином? Тобто, якщо якісь штаби до виборів активно працювали, виявляли своїх прихильників, свого кандидата, і потім забезпечили, наприклад, підвезення цих виборців до виборчої дільниці, щоб вони проголосували, або якусь активізацію цих виборців, тобто телефоном, там, щоб, ну, нагадати, що треба прийти проголосувати, а щоб інших кандидатів так не спрацювало, то відповідно, ну, якимось чином результат того кандидата, чиї штаби краще спрацювали, буде трохи вищим. Але це не дуже суттєво може вплинути, враховуючи, що це, ну, додасть кілька голосів, да, там якісь долі відсотків додасть. В цілому, як оцінюєте роботу і правоохоронців, і членів виборчих комісій, і спостерігачів, і журналістів на виборах? В цілому, поки що все нормально. Правоохоронці реагують на якісь моменти, коли до них звертаються, реагують адекватно. Безпричинно не втручаються у виборчий процес, про що були опасіння деякі, коли у нас тут застосовувались правоохоронні органи в виборчому процесі. Поки що можна сказати, що все йде нормально і по плану. Будемо бачити, як буде ще підрахунок голосів. Власне, є зараз ми спостерігаємо, власне, як оцінюєте, власне, загальне зауваження до виборців, до тих, хто приходить на вибори? Ну, у нас ці вибори
є досить таки конкурентними, да, наприклад, на відміну від попередніх президентських виборів, коли був один явний фаворит, і, в принципі, ніхто не сумнівався, хто переможе, то ці вибори є дуже конкурентними, і це мобілізує певним чином виборців, вони розуміють, що від них фактично залежить, хто буде наступним президентом, тому якби і обговорення якось десь на вулицях набагато активніше йде, за кого голосувати, і в соцмережах в тих же самих, і, як я бачу, і активність виборців в самому процесі голосування є вищою. Ну, конкуренція – це завжди добре, це демократія, якщо є з кого вибирати, це чудово. Ну, тобто, з боку, власне, самих виборців таких явних порушень не спостерігається, або там незнання, як правильно проголосувати, чи… Є буквально одиничні якісь порушення, да, там хтось намагався отримати бюлетені за свідоцтвом про народження, а не за паспортом, хтось за військовим квитком, хоча це мають право тільки військовослужбовці строкової служби. Але це такі, ну, і як завжди, як на всіх виборах, фіксується кілька випадків, чи там кілька десятків випадків, коли не зовсім тверезі виборці приходять на виборчу дільницю і намагаються щось там перешкоджати процесу, але це все вирішувалося оперативно і без якихось суттєвих проблем. А зараз ви спостерігаєте, власне, що у нас в Києві на Йоа-Першому йдуть новини, і після новин стартує спецпроєкт «Зворотний відлік нічі виборів». Це, власне, проєкт спільного виробництва «Суспільний мовник», «Радіо Свобода» та «Голосу Америки». А ми поки продовжуємо, потім, власне, перейдемо дивитися і будемо дивитися цю ніч виборів далі після нас одразу, тож не перемикайтесь. А далі ми продовжуємо з Олексієм. Власне, явка виборців, що характеризує? Типова явка для Сумщини чи, можливо, чимось відрізняється? Ну, ми не маємо поки що кінцевих цифр, да, скільки вона буде по факту, по завершенню голосування. По тому, що я бачу зараз, явка виборців є досить високою, ну і, в принципі, десь такою, як очікувалось. Я думаю, що, скоріш за все, вона буде трошки вищою, ніж на попередніх виборах. Трохи вищою. Це можна вважати перемогою? Це не перемога і не зрада, це нормальний факт. Це достатньо стандартна явка виборців, 60 там, з чимось відсотків, це досить стандартно і не тільки для України. Тобто це цілком нормальна виборка. Явка. Власне, підрахунок голосів. Що нам очікувати, можливо, якихось порушень, до чого готуватися? Що показував досвід минулих років? Ну, я так думаю, що таких ситуацій, які були там в 2004 році, вже в Україні не буде. І сподіваюся, що не буде ніколи, коли просто переписувались протоколи, цифри ставились такі, як потрібні, і все. Зараз фальсифікувати на етапі підрахунку голосів досить складно. Все-таки є члени комісії від різних кандидатів, є спостерігачі від різних кандидатів, всі вони отримують протоколи і копії протоколів на руки, в яких зафіксовані ці результати. І сфальсифікувати саме на етапі підрахунку голосів складно, і ну, я не думаю, що хтось буде це застосовувати, таку технологію, тому якби я не очікую, що якісь фальсифікації будуть під час підрахунку. Теоретично, що може бути, якщо можуть бути спроби зірвати підрахунок, якщо якийсь кандидат чи представники цього кандидата бачитимуть, що він програє, то може бути застосована така схема, як зривання виборів на як можна більшій кількості дільниць, власне, самого підрахунку голосів. Ну, я дуже сподіваюся, що це не буде застосовано. А, власне, для чого це робиться, для чого вони будуть це робити, якщо все рівно так чи інакше підрахунок відбудеться? Ну, дивіться, якби різні регіони голосують по-різному. Да? Якісь регіони голосують більше за одних кандидатів, якісь за інших. Якщо зірвати побільше виборів на дільницях в тих регіонах, які голосують не за, ну, за того кандидата, який є суперником, то, відповідно, буде вищий результат у цієї людини, яка буде застосовувати цю технологію. Між іншим, не так давно в Харкові на виборах мера саме це і застосовувалось. Тобто, шляхом відміни результатів на кількох дільницях якраз переміг не той кандидат, який перемагав, а інший. Тобто, змінився баланс. А в нас зараз є стосовно попадання в другий тур, ну, досить такі рівні можливості ну, як мінімум, у двох кандидатів, да, і цілком може бути. Тобто, така технологія могла би спрацювати. Але, знову ж таки, ну, в масштабах всі, це треба робити в масштабах України, і, для того, щоб, ну, оскільки вибори підраховуються по всій Україні, то я думаю, що все-таки це не буде застосовано.
Якщо все ж таки узагальнити, власне, очікування від виборів, тому що процес був достатньо запеклий перед виборчою кампанією, очікування від того, як відбуваються хоча б у нашому регіоні, на Сумщині вибори, і, власне, той результат, що ми бачимо, він співпадає? Чи чогось все-таки очікувалось чогось більше? Порушень або яких масових... таких моментів. Сам перебіг голосування, в принципі, десь такий, як і очікувалося. Тобто були певні опасіння стосовно радикальних груп, які могли активізуватися. І, між іншим, у міжнародних спостерігачів, з якими я зустрічався, також були такі опасіння. Але вони поки що, у всякому разі, не застосовані. І те, як голосування перебігає зараз, то, власне, так, як дякую. І очікували. Ми закінчуємо. Вже наші колеги з Києва вступають. Власне, зустрічайте спецпроект на UA1-му, зворотний відлік, ніч виборів. Дивіться, не перемикайтеся. А ми з вами прощаємося до понеділка. До побачення.